Відбулося засідання громадської ради. Про надходження та використання бюджетних коштів надала інформацію начальник міського фінансового управління Галина Сватко. Озвучено суми власних надходжень та субвенцій з обласного та державного бюджетів, підсумки виконання міського бюджету за 5 місяців, стан фінансування та заборгованості. Окреслено проблемні моменти у фінансуванні галузей освіти та охорони здоров'я. Громадську раду також цікавила підготовка до нового опалювального сезону. Предметом обговорення став і наступний опалювальний сезон. Секретар міської ради Костянтин Синігуб повів розмову про енергетичний аудит із перспективою використання коштів Державного фонду регіонального розвитку. У контексті підготовки до зими нині є актуальним відключення від централізованого опалення і перехід на індивідуальне. Стосовно цього у законодавстві відбулися зміни, і їх було озвучено на громадській раді. На засіданні також заслухали інформацію про стан та стратегію з тепло- та водопостачання, використання колишніх полів фільтрації для будівництва сонячних батарей. Голова громадської ради Лариса Ратійова порушила питання про звернення 3 громадських організацій перед сесією міської ради, яка не відбулася 8 червня щодо розпуску міської ради. Окрім всього, йшлося про роботу інвестиційної ради та можливість створення наглядової ради. Принагідно надано інформацію про початок ремонту вулиць Трипільської, Уманської, Незалежності та відрізку при в'їзді у місто по вулиці Соборній.